Так, добрий день, шановні студенти. Сьогодні в такому дистанційному форматі будемо виконувати лабораторну роботу 1-1 з механіки. Перевірка законів збереження енергії та імпульсу на прикладі зіткнення кульок. Ну, власне, ви бачите самі кульки. Установка собою являє штанга, на якій все це тримається. Основний корпус, який керує установкою, тобто запускає, зупиняє. Якщо ми включимо, бачимо, що ще може вимірювати час зіткнення. В нашій роботі ми це не використовуємо, тому дуже цікаво, але нам зайве. Так, і власне кульки, які закріплені на нитках. Самі кульки можна змінювати, тобто можна відкручувати кульки, замінювати на інші. Зараз є 4 кульки різних розмірів, різних мас. Можна робити комбінації. І в цілому, як відбувається експеримент, ми маємо відхилити кульку на певний кут. В початковому положенні кульку фіксує магніт, який ми розміщуємо таким чином, щоб вістря кульки показувала певний потрібний для нас кут. Це 15, 10, 5 градусів. Після цього нажимаємо кнопку пуск, і одна кулька вдаряється в іншу. Ми замірюємо максимальний кут відхилення тієї кульки, по якої вдарили, після першого зіткнення. Перший кут. І після цього можемо змінювати відповідно початковий кут розміщення магніту. І можемо змінювати кульки. Параметри, які треба замірювати, довжину нитки. В принципі, в обробці можна без цього обійтись, але краще заміряти. Мається на увазі не просто довжина нитки, а відстань від осі кріплення до центру мас кульки. В кожному експерименті замірюється початковий кут, кут відхилення. І ми маємо відповідно знати, які маси у нас тут використовуються, тут які кульки ми використовуємо. Так, перед початком вимірювання, перед кожним вимірюванням, треба перевірити, що кульки вдаряються центрально. Тобто їх центр мас знаходиться на одній прямій. Це регулюється, по-перше, можна закручувати або відкручувати кульки. Це буде піднімати їх вгору-вниз. Кожну кульку можемо закрутити, відкрутити, підняти вгору-вниз. Особливо це важливо, якщо у вас кульки різного діаметру, для того, щоб їх зрівноважити, поставити на одну пряму, треба одну з кульок підняти трошки більше, іншу трошки нижче. По-друге, в цій площині їх теж треба сумістити, їх вісі, і бажано ще сумістити з розміщенням самого магніту. Тобто початково це магніт, його не можна зміщати вліво-вправо. Підбираємо розміщення першої кульки відповідно до розміщення магніту, щоб це було по центру. Після цього дивимося, щоб друга кулька, в яку вдаряється, теж була зміщена так, щоб її центр співався з центром першої кульки. При цьому ще бажано слідкувати, щоб відбувалось дотикання до шкали, вздовж якої рухаються кульки. Тобто розміщення приблизно на відстані 0,5 см від шкали. В цьому випадку не буде задівання під час ударів. Регулювати положення ми можемо
переміщаючи кріплення наших ниточок, скажімо так. Тобто ми можемо відкручувати винт, і тоді точка кріплення рухається вліво-вправо, ближче вниз, далі, відповідно зміщуючи в цій площині саму кульку. Можемо окремо рухати першу кульку, окремо другу кульку, можемо дві точки кріплення рухати і таким чином добитись і того, щоб вони були в одній площині, і того, щоб самі нитки були, ліва і права нитка, на однаковому рівні в зоні, де у нас є кулька. При зміні кульки з різними розмірами це, можливо, теж треба підрегулювати. Розміщення кульок, ще раз, можна їх регулювати вгору-вниз. Можна закрутити, можна відкрутити, вони пускаються. Можна замінити кульку на відповідно іншу. Бачите, вони тоді різного розміру, і маси у них теж різні. І тоді, звісно, що маємо добити, щоб їх центри були на однаковій висоті. Маємо закрутити. По-друге, початкове положення, от шкала наша нижня, в ній є цифри 0, 1, 2, 3 і так далі. Як ми бачимо зараз, от якщо ми помістимо одну кульку на положення 0 для цієї шкали, друга кулька вже ніяк не розміщується в положенні 0. Тут є два варіанти. Або вводити так звану систематичну похибку, тобто від значення, яке є на правій шкалі, треба віднімати в одному випадку один кут, один градус. Тобто, якщо у нас показує один градус, насправді це ми вважаємо як 0 градусів. І, відповідно, так далі, від всіх інших кутів. Знов таки, ми це перевіряємо в такому положенні, де кульки будуть стикатись. Тобто, більш точно, навіть треба відпустити ту кульку, яку буде вдарятись кулька. Перша, наблизити ту кульку, яка вдаряє до неї, і тоді дивитись, яке є положення початкове під час удару першої, другої кульки. Якщо ми подивимося в такому положенні, то бачимо, що більше, так можна сказати, ліва кулька, в яку буде влучати, знаходиться в положенні 1 градус, права кулька, яка буде влучати, знаходиться в положенні, зараз, тоді 0 градусів. Тобто, враховуючи те, що зіткнення відбувається не в такому положенні, а в такому положенні, більш коректним буде додавання систематичної похибки до лівого значення. Додавання, знов-таки, в даному випадку віднімання. Тобто, знов, якщо ми бачимо кут 1 градус, це працює як 0 градусів. Так, і спробуємо безпосередньо провести експеримент. Значить, ми добились рівного положення двох кульок. Відповідно, праву кульку, так, відпускаючи кнопку «Пуск», ми запускаємо магніт, він фіксує праву кульку, і нажимаючи кнопку «Пуск» внизу апарата, ми запускаємо експеримент.
Так, трошки у нас видно було, що не ідеально було відцентровано по глибині. Тобто, знов-таки, маємо тоді повернутися до верхнього кріплення і змістити кульку одну з них, щоб відбувався центральний удар. Магніт. Плюс. Так, і магніт теж треба. Так, пробуємо ще раз. Ось. Значить, цього разу вже відбувся більш центральний удар, і у нас не було того, що кульки починають ковзати по шкалі. І рухаються вони, ну, таки, весь час в одній площині, не втрачаючи частину імпульсу по іншій осі. Так, як я вже казав, є 4 кульки. Значить, кульки пронумеровані. Значить, тут є пригледітись, можна побачити циферку 8 на цій великій кульці. Так, є ще одна велика кулька. Зараз подивимось. Неї номер. Шукаємо. Так. Це як в лото. Да, номер 4. Якщо так покрутити, то можна помітити вигравлену циферку 4. І маленькі кульки. Значить, є маленька кулька з номером 3. Відповідно, в неї там певна фіксована маса. І четверта кулька. Теж маленька, з номером 7. Номер 3 і номер 7 кульки, ці маленькі, вони майже однакової маси, тобто це по 113 грам. Ну, в межах похибки там однакові маси. Кульки 4 і 8, знов-таки по розміру вони майже однакові, схожі, але маси на 10 грам відрізняються. Тобто 170 приблизно, 180 грам. Ну і по формі теж вони відрізняються. На кульці номер 8 ще є отака виємка, яка, власне, магнітить. Тобто вся поверхня не прикріплюється до магніта, але тільки оця виємка. Кулька номер 4 всією поверхнею може магнітитись. Відповідно, робимо висновок, що і сам матеріал кульок теж є різний. Значить, у цих двох кульок. І це впливає на те, як вони між собою стикаються. Так, і подивимося, відповідно, які будуть відмінності, якщо ми стикаємо маленьку кульку з маленькою, велику з великою, маленьку з маленькою, маленькою з великою і велику з маленькою. Тобто от можливі комбінації в цьому експерименті різні. Значить, крім того, одразу подивимося, що ми можемо регулювати. Так, раз. Ми можемо регулювати початкове положення тієї кульки, яка вдаряється. Значить, це можемо відкрутити магніт і відповідно змістити нижче на 10 градусів. І відповідно, так, це сам магніт,
це його кріплення. Значить, останнє положення це на 5 градусів. Так, тут його можна трошки опустити нижче. Значить, дивимось по вістрю, на якому кріпиться кулька. І це вістря має бути продовженням самої нитки, на якій кріпиться кулька. При цьому ще звертаю увагу, що коли ми враховуємо масу, яка стикається, масу кульок, нам треба враховувати не тільки масу самих кульок, а й масу, власне, кріплення, на якому тримаються ці кульки. Значить, самі нитки, їх вважаємо невагомими, але тут є така перекладинка, ну і, власне, оцей штирьок, на якому закріплюється кулька, вони є вагомими, і це, знову-таки, приблизно 40 грам, що є порівняно з масою самих кульок. Цим краще не нехтувати. Так, спробуємо дивитися, що буде змінюватись, якщо, власне, іти від меншого кута до більшого кута. Тобто зараз початковий кут знов-таки от, краще записувати, що це 5 градусів і ще одна чверть градуса. Так. При цьому пам'ятаємо, що власне перед цим ми маємо перевірити, а де будуть наші кульки під час зіткнення. Значить, ліва кулька, як вона є. Так, а є вона фактично на одному градусі. Відповідно, та кулька, яка вдаряється, є під час зіткнення, ну, на нулі. Значить, маємо додавати, віднімати систематичну похибку від значення кута тієї кульки, яка відскочила. Так, все, значить, нажимаємо зброс, нажимаємо пуск, початкове значення, нажимаємо кнопку пуск. І бачимо, що, значить, кулька, по якій вдарили, відхилилась. Здається, там було 4 градуси. Відповідно, це значення записується в протокол. Після цього 10 разів повторюється такий самий удар, записуючи кожен раз початковий кут, кожен раз кут відхилення. Так, ну і далі давайте змінимо, відповідно, початковий кут. Виставимо 10 градусів. Не обов'язково добиватись рівно-рівно 10 градусів. Можна записувати те значення, яке вийшло просто, якщо це не рівно 10. Так, змінюємо кут на 10 градусів і починаємо нов експеримент. Нажимаємо кнопку пуск. Відбувається удар. Значить, тепер кут вже доходить до 7 градусів після зіткнення. Ну, зрозуміло, що кут після зіткнення знов-таки збільшився разом з початковим кутом. Так, ще збільшимо початковий кут до 15 градусів. І знов запустимо. Так, тепер вже 10 градусів кут відхилення був.
не 15, як початковий кут. Тобто друга кулька віддаляється на менший кут, тому що частина енергії втрачається. Але бачимо чітко, що при збільшенні кута початкового збільшується відповідно кут відхилення кульки після зіткнення. Подивимось, що буде, якщо ми замінимо маленьку кульку на більшу. Значить, кульку номер 7 замінюємо на кульку номер 4, наприклад. Значить, перевіряємо, що у нас кульки знаходяться на однаковій висоті. Знов почнемо з 5 градусів. Початкового кута. Так, регулюємо. Початковий кут. Нажимаємо пуск. Удар 4 приблизно градуси. Відхилилась маленька кулька. Можна повторити. Власне, треба повторити. Значить, ще раз. Так, спочатку перевіряємо, щоб вона не рухалась, не гойдалась. Да, трошки більше ніж 4 градуси. Кут відхилення. Коли вдарялась менша кулька по меншій кульці, кут відхилення був менший. Там 3, здається, було. Так, тепер відхиляємо велику кульку на початковий кут 10 градусів. Коли вдарялась маленька кулька по маленькій, кут відхилення був 7 градусів після цього, після удару. Так, зараз дивимось. Так, 8 градусів. І останнє відхиляємо на 15 градусів початкове значення. Запускаємо. Так, до 12 відскочила маленька кулька. Перед цим, коли була маленька з маленькою, був кут 10 градусів відхилення. Ну, зрозуміло, що якщо більша кулька вдаряється по меншій, то ми бачимо збільшення кута відхилення тієї кульки, яка відлітає. Далі ще варіант є великої кульки з великою. Так, значить, ми можемо поставити велику кульку, яка буде вдаряти, і велику кульку, яка по яку буде влучати. При цьому, значить, знов-таки бачимо, що в початковому положенні, за рахунок того, що розміри кульок є різними, різне є початкове положення. Самих кульок. Значить, та, по якому влучаємо, знаходиться знов-таки на позначці 1 градус. Та, яка влучає, вже знаходиться на нулі, а фактично на 0,5 градуса. Знов-таки, тому що в неї більший діаметр. Тепер вже від цих значень треба віднімати 0,5 градуса, як систематичну похибку. Так, ну почнемо, давайте в зворотньому порядку. Ставимо цю велику кульку. Початкове положення. Зрівноважуємо цю кульку. Нажимаємо кнопку пуск. Так, 11 градусів кут відхилення.
Трошки вони, здається, не по центру вдаряються. Спробуємо ще раз. Ставимо на початкове значення. Нажимаємо кнопку пуск. Так, значить, трошки більше, ніж 11 градусів. Кут відскоку великої кульки. Тут, можливо, ще цікава може бути перевірка, чи зміниться щось, якщо ми змінимо місцями ці дві кульки. Вони, ну, виглядають по розміру однаково, але, по-перше, маса в них трошки відрізняється, по-друге, все ж таки матеріал теж у них є різним. Значить, спробуємо поміняти їх місцями. Не змінюючи початковий код, тільки змінити положення самих кульок. Так, відхиляємо цю кульку. Нажимаємо пуск. І, ну, вже більше ніж 11, фактично до 12 доходить кут відхилення. Так, спробуємо повторити. Ну, я б сказав, навіть більше, ніж 12. Фактично робимо висновок, що дійсно може бути різне значення, якщо ми змінимо ці дві кульки і досвід попередніх років, попередніх бригад, показує, що дійсно кульки великі 4,8, можна, є сенс змінювати місцями, і у вас може змінитися від цього результат.